Сектор Гази випустив ракету по ізраїльському місту Ашкелон. Саме тоді там перед виборцями виступав прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху. Той одразу ж відреагував, зокрема, порадив тим, хто здійснив обстріл, пакувати речі. Ракету прихопила система протиракетної оборони «Залізний купол». Минулося без жертв. Ізраїльська авіація у відповідь знищила кілька позицій Хамасу у секторі Гази.